вообще на шахте мы уже работали 12-13 лет за бычки. А я также где работаю? На шахте. Чем вы работаете? Поддерживает вентиляцию. Сколько надо, чтобы набрать? Это хороший класс, это не все. Ну, примерно, по времени. Ну, полчаса. Сколько она будет? Смотри, какая печка. На твоя печка. На полдня. Я уже что готов. И цементирует, и белит. Что это такое? Ну, все, что может... Мужчина и женщина, то я умею. Я получаю детский. Я мать одиночка. Мать одиночка, девочка, папа. Получаю я в месяц 338 рублей. На ребенка. И дальше что? Кто может обратить? Себя, меня, куда-нибудь поборы. Еще не думаю, куда. Там куда, мне еще 3 года до Берлина. Я же сказала, что там еще уже. Там еще. Через 3 года. На фон. Через 6. Вот там еще. Еще у нас 3 месяца. У нас еще будет один. Так будет и дождь. А что же? А мужа нет? Нет. А у меня по дети получили давно. А какой по дому? Другая ночь. Другой день получили дети. У меня есть девочки. 19 лет, что-то. Мужики трудности боятся. Не знаю. Ну, сейчас очень женщин, которые сами воспитывают детей. А что мужики думают? Водку надо пить. Я не знаю. Я лично не хочу знать. Я знаю, що всі українці, україночки, дуже красиві. Чи з Донбасу, чи худенька, чорненька, симпатична. Толсті, жирці. Вони, по-моєму, замкнуті люди. З характером, ну нічого можна з ними поговорити. Я навіть не знаю, як вони. Я там ні разу не була. Знаємо тільки одне, що вони живуть за счет нас. За наших шахт. Ми можемо без горя обійтись, тому що у нас є чим опалювати. Ми вам будемо заради, а ми є ліс для шахти. Ми купляємо воду. 100 доларів за тон. 100 доларів за тон. Люди на Заході є більш демократичні, що? Якщо вони думають, що Запад їм допоможе, то поближе кушать європарламенту. А люди на сході очікують вказівки. Вони є більш керовані. Мені кажеться, везде одинаково. Де б ти не був. Кажеться, везде хорошо, де нас нет. Якщо вони думають, то, що у них настане дуже лучша життя, дай Бог. Пусть вони хоч поживуть більше нас. Якщо держава створить такі умови для розвитку кожного регіону, і створить дійсно громадське суспільство, що кожна громада вирішує свої проблеми на місці. Я народився у Вінниці. Ну, сім'я невелика, така стандартна. Мама, тато, синочка. У мене ще є сестричка. На даний момент я можу висловлюватися тут на Майдані до помаранчевої революції. Я міг її висловлювати хіба в себе в університеті. Моя сім'я, крім мене, сказати, з 3 чоловік. Це мій дідусько, моя бабушка і мама. Я народилася в Тернополі. Мама зараз в Лондоні. Він там працює. Я би поїхала в гості. Я би поїхала на літо або на якісь канікули. А жити там мені б не хотілося. Не знаю, я дуже люблю Україну, я люблю її на футбол.
ведется разговор про политику, я сам выбираю выбор, поэтому политический. Кто мне будет указывать, кем место? Я себе сам выбрал этот тут, хотел просто. Театром, конечно, никогда не хотел заниматься. Параллельно была научная карьера, все было отличать. Понял, что это больше, чем жизнь. Я передал коллегу и мужика. Потом я выправил свое финансовое положение. Когда я выправил окончательно, я сказал, что бизнес — это только способ. По-моему, еще хуже стало. Сейчас хуже, наверное, стало. Будем чекати кращого. Ну, трошки дали, трошки дали. Діти підросли. Внуки. Змінився я сам. Ну, так, да, звання повисилося. Як воно могло сюди? Так воно і сталося. Наоборот, так, задержали зарплату. І в іншу сторону і в кучу. В іншу что? Ну, так. Що в іншу? Можна так за пів року рахувати, що ви все зробили, бо то неможливо так зробити. І ти думаєш, що хороша життя, його потрібно, я їду в світу в Останах. Що змінилося за цей час? Ну, взагалі змінилося моє бачення життя, змінилося, скажімо, змінилося моє ставлення до людей, можливо, в деякій мірі змінилося моє самосвідомлення як українки взагалі. А зараз сахар, така ціна, за м'ясо взагалі речі бути не може. А ви мене заботились, щоб я ніяких проблем не знав, що я не можу. Опять-таки цены на рынке растут не по дням, а по часам, скажем так. Как же вы были на заработке? Меньше работы было. Люди начали будуваться. Почему? Это как показано? Лучше життя, чем лучше? Ну, можно найти работу. Мы работу не боимся. Там уборщица можно пойти. Сейчас с этим, мне кажется, нет проблем. Просто если кто хочет найти работу, тот ее всегда найдет. Я багато дізнався про людей. А з загальної точки зору я можу сказати, що багато людей повірило в себе. Особих надіж на державу немає, але я зрозумів, що я повинен бути один. Ну, сам так і був. Ми працюємо. А от от правительство, пусть воно нам дасть. Лучше б воно було, як воно було раніше в Совєтському Союзі. То було б раніше. Я вважаю, що це була революція. Революція, можливо, не так в державі, як в свідомості людей. Свободу не спинити! Свободу не спинити! Ми тут за Лющенка! Цікаво то, що мене не пустили сюди. А коли пустили, вот, там я не знайшов нигде пройти. Що ви там шукали? Я шукав свободу.
шановні громадяни, я так. А? Добре. Ну, я так гадаю, що запитань може і не бути, так що дивіться. Якщо є... Якщо є запитання, прошу підняти руку, я підійду. Ну, знаєте, я вам просто скажу дуже коротко на це. Справа в тому, Україна, як і Росія, взагалі не хоче модернізувати свою економіку. Просто Росія живе за рахунок газу, а Україна живе за рахунок подачі. І який найлегший спосіб? Це оборонка, на жаль.